Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми зараз знаходимося в Сокирянському яру, де можна побачити дуже багато цікавих речей. Взагалі, Сокирянський яр – це велика туристична експозиція, великий туристичний маршрут, де дуже багато чого можна знайти цікавого. І сьогодні я вам покажу кам'яного лева. Так, є така річ, яку тут називають кам'яний лев. Давайте подивимося на нього. Подивіться, ви бачите, який красень. Леви в Африці? Та ні. Леви є в місті Сокиряни. В Сокирянському яру кам'яний лев, подивіться. Бачите, який красень. Ви знаєте, колись в Сокирянський яр ми ще учнями втікали навіть з уроків. Так, тікали трошки з уроків. Після уроків ходили по Сокирянському яру. Ходили до Ізвора, ходили до Васильівців. Самі ходили. Без батьків, без вчителів. З вчителями ходили, були екскурсії. А зараз Сокирянський яр діти не ходять. Практично не ходять. Чому? Наша історія, наше минуле забувається. А жаль, з вами був Ігор Швець з Сокирянського яру разом з кам'яним левом. До нових зустрічей!